Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати. Колеги, починаємо обробіток ґрунту під ріпак. Кому це потрібно буде? Я думаю, це буде дуже корисно, тому що ми не лущимо стерню, як показує класична технологія. Потім чекаєш, поки відросте бур'ян, потім ориш. Ті, хто класики, ми зразу оримо, колеги. Але оримо обов'язково з катком. Я вам розповідав, без катка ми не оримо. Або якщо в виключних випадках оримо, але зразу запускаємо каток, тому що треба швиденько, щоб земля осілась, а часу немає чекати, то вибір один, треба закаткувати. Тому що ми сіємо сівалками Вадерштат, а вони полюбляють якісно підготовлену площу. І особливо ріпак – це дуже тонка культура, тут треба бути дуже обережним. Так що одне перше – це ми оримо з катком. Успіхів вам, колеги!